Про трансплантацію в умовах повномасштабної війни ми поговоримо із Максимом Овечком, керівником Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова. Пане Максиме, я вас вітаю в ефірі телемарафону. Добрий день. Давайте розпочнемо спочатку. Куди звертатися людині, яка хоче стати донором своїх органів після смерті, щоб подати цю заяву? Які документи слід про собі мати? Чи можна буде потім передумати, наприклад? Таку заяву в будь-якій лікарні, абсолютно від районної до міської чи обласної, може прийняти трансплант-координатор. Трансплант-координатор – це лікар будь-якої спеціальності, який закінчив відповідні місячні курси. Тобто треба звернутися в найближчу лікарню, запитати, чи є в ній трансплант-координатор. Якщо такий є, він знає цю процедуру і він візьме життєву згоду в людини. Якщо такого немає, треба шукати далі лікарні, в яких є трансплант-координатор. Зараз це не рідкість, їх вже багато. В більшої половини лікарень вже є трансплант-координатори. З собою треба мати паспорт і ідентифікаційний код. Якщо я потім передумаю бути донором, чи можна буде знову написати заяву, чи як це відбувається? І скільки разів можна отак передумувати? Скільки разів це не прописано, але передумати ви легко можете. Пишеться просто заява на відмову від попередньої заяви. От і все. Це без проблем абсолютно. А якщо говорити безпосередньо про ваш досвід, то яка зараз тенденція? Кількість охочих стати донорами, вона зростає? І наскільки, до речі, зараз великий дефіцит органів? Кількість зростає абсолютно точно, особливо після таких ефірів, як зараз, особливо після постів про успішні трансплантації, особливо про трансплантації дітям, дуже багато людей приходить, але це зараз все одно недостатньо. Об'єми маленькі, прижиттєві, сам механізм написання прижиттєвої згоди, все-таки він, будемо відвертими, не є дуже зручним. Тобто це треба десь знайти координатора в якійсь лікарні, тобто піднятися, пошукати. Не всі люди таку активну позицію виявляють, і тому прижиттєвих згод зараз дійсно мало. Дефіцит органів є в Україні. Реальна ситуація така, що ми пересаджуємо, напевно, поки що наближаємося до 1/4 від реальних потреб українців, тому дефіцит є. Якщо говорити про складність процедури, раз ви вже згадали, от раніше були плани запустити подачу заяв через Дію. Зараз, через повномасштабне вторгнення, проєкт на паузі. Можливо, варто до нього повернутися? Як думаєте, це наскільки суттєво це збільшило б кількість заяв, на вашу думку? Однозначно, якщо чесно, ми всі трансплантологи чекали, що все-таки цей закон затвердить таку можливість, що буде така можливість, і однозначно до неї треба повернутися. Я думаю, що наші урядовці до цього абсолютно швидко повернуться, оскільки я думаю, що це би в рази підвищило кількість органів, які можна було би пересадити. Дефіцит органів є. Дія надзвичайно популярна історія. Я думаю, що вона абсолютно у всіх є, і однозначно більша частина би людей, я думаю, погодилась би. Це зняло би величезний тягар з нас, як з лікарів. Не треба було би говорити з родичами, бо ці розмови дійсно надзвичайно тяжкі, і багато відмов ми отримуємо чисто тому, що людина знаходиться в стресі, бо ми повідомляємо людині, родичу, близькому, що ваша близька людина, на жаль, померла, але просимо великий подарунок зробити комусь, віддати органи. І звісно, що половина людей, знаходячись в величезному стресі, вони просто відмовляються, бо вони не знають, як би поступила людина за життя. Тому в Дії, згода в Дії, я думаю, що за неї майбутнє, і ми однозначно в рази збільшимо кількість трансплантацій. До речі, от ситуація з родичами, про яку ви згадали. А якщо, наприклад, я за життя написав згоду на донорство, але після там моєї смерті родичі виступили проти, чи можуть вони якось завадити цьому донорству? Однозначно можуть. Питання таке досить спірне, оскільки ваша прижиттєва згода є найвищим ступенем згоди, але ні один лікар не візьме на себе відповідальність, чи не один координатор, чи служба всієї координації, якщо стоять родичі під операційною чи під реанімацією і категорично кажуть, що ми відмовляємося, там
можливо, навіть зі скандалом. Звісно, ніхто на себе не буде брати таку відповідальність і вести людину на вилучення органів. Тому тут буде все на розгляд, скоріш за все, юридичної служби. Тобто людині краще ще за життя все ж таки провести якісь бесіди з родичами, так, щоб таких ситуацій не виникало? Однозначно, однозначно. І ми зараз цю тенденцію бачимо, коли за життя хоча б була проведена одна розмова, тобто, можливо, десь за вечерею, можливо, десь за будь-яких обставин, ми мали таких декілька випадків, коли люди зразу погоджувалися, бо кажуть, що за життя дана людина, ми проговорювали з нею, що вона казала, що вона би врятувала, віддала би органи, тоді взагалі проблем немає, родичі одразу погоджуються і потім взагалі ні про що не шкодують, їх тішить та думка, що вони все-таки виконали бажання людини при житті. Я думаю, що тут також слід поговорити про найбільш поширені страхи. Це, як правило, якісь такі побоювання, пов'язані, наприклад, з корупцією. Мовляв, якщо я потраплю в лікарню, написавши заяву, то там потім лікарі навмисно, наприклад, констатують смерть, а органи потім розпродадуть. От що б ви сказали людям з такими страхами? Я б сказав, що це взагалі останнє, за що треба переживати, оскільки це технічно неможливо зробити. Пояснюю чому. В процесі трансплантації бере участь дуже-дуже багато людей, надзвичайно багато людей. Заповнюються просто томи документації, в яких підписується мінімум 4 лікаря. Це 4 лікаря, які тільки встановлюють смерть мозку. Це лікарі абсолютно різних відділень, абсолютно не зв'язані між собою, це тільки те, що стосується констатації. Далі, щоб вилучити орган, якщо так в загальному підсумувати, коли, наприклад, в нашій лікарні є донор, іде вилучення, наприклад, там 2-3-4 органів, зазвичай залучено до 50 людей медичного персоналу. Тобто це неможливо зробити якось там втиху, чи десь щось приховати, це ціле дійство, в якому залучена вся лікарня цілу добу. Тому тут не може бути взагалі ніяких там підводних каменів, все досить прозоро, заповнюється купа документації в супроводі юристів, трансплант-координаторів. Ці заяви подаються в єдину державну інформаційну систему в Київ, аж тоді відбувається розподіл органів. Тобто я як хірург, я дуже часто приїжджаю вночі на роботу, на трансплантацію, я навіть не знаю реципієнта, якого видає система. І плюс інший фактор – це те, що органи живуть дуже недовго. Тобто серце живе всього 3,5 години, печінка живе до 12 годин, нирка – до доби. За цей час неможливо щось десь там вивезти, як дуже багато людей кажуть, що десь органи вивезуться, продадуться. Тобто дуже все лімітовано по часу. Пане Максиме, дуже дякую за такі докладні пояснення. Я сподіваюся, що наш ефір допоможе збільшити кількість охочих стати донорами. Бажаю вам успіхів у роботі. Дякую за все. Це був Максим Овечко, керівник Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова.